Вітаю глядачів телеканалу «Сі4». Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події. У Чернівцях сталася пожежа на хімічному заводі. У центрі замінюють стару фасадну підсвітку на історичних будівлях. Кого обрали новими деканами в ЧНУ? Сьогодні, 19 вересня, у Чернівцях горів хімічний завод. Пожежа спалахнула у складському приміщенні. На місце події, окрім вогнеборців, направили фахівців групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Причину пожежі та збитки встановлюють. Ще одна пожежа трапилась у Годилові Чернівецької громади. Через полум'я чоловік не міг вийти з власного будинку. 35-річного буковинця вдалося витягнути через вікно. Близько 8:20 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на хімзаводі, саме від працівників. На місце події прибули рятувальники 3-ї державної пожежно-рятувальної частини і виявили пожежу на площі 50 квадратів лакофарбових матеріалів. На щастя, немає травмованих та загиблих. На місці також працювала група радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Все в межах допустимих норм, ніякої загрози чи забруднення повітрю, чи здоров'ю чернівчан немає наразі. З початку року 2024 ми маємо 1166 виїздів бойових. І збільшення значне, близько 40%, тому що у порівнянні з 2023 роком це було орієнтовно станом на дату сьогоднішню, вересень місяць, ми мали в районі 700 виїздів. Детективи Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області оголосили підозру 4-му співучаснику схеми переміщення контрабанди. За даними слідства, фігуранти заховали сигарети у цистернах для палива і намагались вивезти за кордон. Транспортні засоби, які використовували для перевезення контрабанди, оформлювалися як порожні, а назад поверталися заповнені пальні. За результатами проведених слідчих дій було вилучено партію фальсифікованих тютюнових виробів загальною вартістю понад 60 мільйонів гривень. Співорганізатору злочинної схеми заочно повідомлено про підозру. Наразі підозрюваний переховується від слідства. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Досудове розслідування триває. Прикордонники затримали групу ухилянців, які прямували до Румунії. Зупинили автівку неподалік кордону. Окрім водія, в салоні було 6 чоловіків. Ще один автомобіль з водієм та пасажиром затримали після короткого переслідування. Під час перевірки правоохоронці з'ясували, що двоє буковинців доставляли групи ухилянців до визначеної точки і після цього мали вказати маршрут руху до Румунії в обхід пунктів пропуску. За це жителі Тернопільської, Хмельницької та Рівненської областей заплатили головному організатору поїздки по 10 тисяч доларів США. Відносно затриманих склали адмінпротоколи, водіям загрожує кримінальна відповідальність. Пошуки головного організатора протиправної схеми тривають. У центрі Чернівців замінюють стару фасадну підсвітку на будинку кораблі та базиліці Воздвиження Всечесного Христа Господнього. Працівники міськсвітла встановлюють нові світлодіодні прожектори, які економніші. Де ще планують у Чернівцях замінити освітлення і чи є серед запланованих локацій пам'ятки архітектури? 16 нових підсвіток на фасаді будинку кораблі та на Римо-католицькому костелі, що на вулиці Головній, встановлено. Прожектори були старими та не працювали. Коли встановлювали перші підсвітки на фасаді цих будівель, достеменно невідомо. Освітлення цих будинків – це кінець 19 століття, якщо брати. Якщо ми говоримо конкретно про цей будинок, то він був побудований, будинок «Корабель», в 1908 році. Тобто, відповідно, він уже був електрифікований на момент його будівництва. Освітлення туристичних об'єктів дає нам перше, ми про них говоримо. Так? Ну, тобто, це певний інфопривід, ми можемо вчергове про них згадати. І добре, навіть якщо вечірній час, може, люди будуть поспішати на потяг або будуть проїздом. І якщо вони побачать підсвіченими туристичні об'єкти, то це добре, тому що вони поставлять собі питання, що це, а може ми приїдемо ще до Чернівців. На вулиці Головній працівники міськсвітло ремонтують лінії електропередач та замінюють старі підсвітки на нові світлодіодні. Встановлюють економічні фонарі. Наприклад, замість 150-ватного ліхтаря, який це був, ставиться 30-ватний LED-ліхтар, який буде так само підсвічувати і робити цю будівлю привабливіше. Тобто різниця фактично в 150 і 30, 5 разів менше буде споживати електроенергії.
Невідкладність таких робіт в висоті і в тому, щоб акуратно і красиво поставити світильники, щоб не обсипалась штукатурка. Фасадні підсвітки замінили і на Римо-католицькому костелі, а на провулку Українському встановлюють нові вуличні ліхтарі. Крім цього, ми замінюємо голі дроти на новий кабель СІП. Ну, зробили вулицю провулок Український, зробили вулицю Панчука, зробили ще декілька вулиць в цьому мікрорайоні і потрошки-потрошки повністю міняємо цей мікрорайон. По насчет лінії по інтернет-провайдерів взагалі там проблематично, тому що вони постійно путаються з нашою лінією, замикання працює і ми постійно виїжджаємо на такі заявки почти через день. Працівники міськсвітла планують замінити освітлення на вулицях Франка, Університетській, площі Пресвятої Марії, Руській та Кобилянської. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі4. Мобільних операторів штрафуватимуть за поганий зв'язок при відключеннях світла. Комітет Верховної Ради з питань цифрової трансформації рекомендував до першого читання законопроєкт номер 11431. Він спрямований забезпечити стабільну роботу мобільних операторів під час вимкнень світла. Про це заявив голова підкомітету з питань розвитку цифрової індустрії Сергія Штепа. Законопроєкт передбачає посилені перевірки операторів зв'язку та підвищення штрафів за порушення вимог Нацкомісії. Деякі оператори не забезпечили свої вишки хорошими генераторами, що може призвести до відсутності зв'язку взимку. Чи були при блекаутах проблеми зі зв'язком у чернівчан, знає Євген Пасейлюк. Коли виключають світло, так? Чи виникають у вас проблеми з зв'язком? Там, так, добре? Наприклад, у мене дві картки, Vodafone взагалі не ловить, тобто зв'язку взагалі немає. Київстар інколи ловить, але в деяких місцях по місту. А так, то якщо кудись далі їхати, то взагалі по якихось селах взагалі зв'язку немає ні з однієї картки, ні з другої. Весь період немає зв'язку, і немає інтернету, і, коротше, немає нічого. Звичайно, що він не працює, зв'язок, це зрозуміло, але я вам скажу більше. Я до цього звична, тому що я сама з Херсона, і у нас там, ви знаєте, які проблеми. Тому для мене це звична ситуація. Вимикають, чи зникає у вас, до прикладу, можливо, мобільний зв'язок і зв'язок, щоб зателефонувати і так далі? Буває таке, особливо, коли в квартирі вдома знаходиться. То як нема світла, то зв'язок дуже поганий. Телефонувати можливо, от інтернет таке тяжко. Зв'язок тримає Київстар. Vodafone відразу зв'язок пропадає. Проблема в тому, що ми живемо в селі, то викликали були люди швидку, то встигли сказати тільки село і вулицю. І так швидка, ну, по вулиці запитувала, куди їм поїхати. Оце проблема. Зникає повністю. Так, тут, в місті. Яким оператором користуєтесь? Vodafone і Київстаром. І зникає повністю? Вовше. Телефонувати можете помочь, чи виникає? Ну, як сказати, дзвонитись можна, але за яким п'ятим, шостим разом. Ну, у нас не виключають, в принципі, світло. За те, що ми як до іншої як вулиці знаходимося, тому у нас не виключають. Тобто не було таке? Ну, були раз, один раз, що виключили там, ну, на годинки дві або на пару хвилин, а так, щоб прям виключали, то цього не було. У нас як під час цього періоду пропадав зв'язок? Були моменти, але лише коли війна почалася, то тоді ще були. І так само, коли була війна, зимові ці хуртовини, то тоді виключали дійсно. Лишалися вечором без світла, а так то... Зв'язку немає, це перше. Ну, подзвонити можна, але там або перебої, або не чую, або взагалі. Дзвонитися з кимось дуже вкрай тяжко тепер, поповняю, підняли абонплату, але толку з того, що вони попіднімали, зв'язку немає. Спам-дзвінки по сьогоднішній день пропонують і акції, і це, а проблему не вирішено. Користуюсь Київстаром, маю кошти і обладнав свою квартиру автономним засобом енергетичного живлення. У мене є зв'язок, але на Київстарі таких проблем немає. На інших, на лайфселах, водофонах, можливо, є. Інтернету ноль. Тобто, що домашнього, що мобільного, інтернету взагалі немає. Єдиний варіант виходить, типу, купляти мобільний роутер, купляти іменно лайф, того, що лайф зараз, як всі кажуть, типу, найкращий інтернет має. Тому що навіть під час виключення світла хоч якось працює інтернет. В водофоні взагалі інтернету немає. Київстар
теж дуже слабенькі. Особливо домашній інтернет, який старий, типу, повністю пропадає. З дзвінками теж важкувато. Тобто по хаті ходиш, шукаєш, де то можна зловити зв'язок, щоб зателефонувати до когось. Цінова політика від 200 до 400 гривень. І все одно інтернет поганий. У Буковинському клінічному онкоцентрі розпочали монтаж лінійного прискорювача. Сучасне обладнання для Буковини закупило Міністерство охорони здоров'я України. 5 вересня його доставили до Чернівців. На якому етапі монтажні роботи зараз, хто їх виконує та коли у медзакладі планують надавати сучасні послуги у лікуванні онкології – далі у сюжеті. Підготовку до впровадження сучасного методу лікування раку в Буковинському онкоцентрі розпочали у 2021 році. Будівництво такого масштабу з урахуванням міжнародних норм безпеки у Чернівецькій області проводили вперше. Нині перейшли до наступного етапу – встановлення лінійного прискорювача. Це досить складний технологічний процес. Вже з понеділка працює бригада з Європи, які монтують і в подальшому будуть запускати в роботу це обладнання і навчати медперсонал працювати на цьому обладнанні, адже воно досить складне. Тут робота командна, лікаря, медичного фізика, лаборанта. Того цей процес довго тривало, як ми говорили, це десь від місяця до трьох, але головне, що цей процес почався. Крім того, є ще певні нюанси в самому обладнанні, яке багатокомпонентний, деякі модулі ще доїжджають, і в сумі це буде називатися лінійний прискорювач. Після монтажних робіт медичний персонал має пройти навчання, а представники МАГАТЕ провести випробування приміщення на безпечність від радіаційного випромінювання. Наш заклад має ліцензію на зберігання цього апарату. Подальше ми будемо подавати в ядерний комітет відповідну документацію, що це обладнання вже встановлено, і щоб його можна було ввести в експлуатацію. До нового року перші пацієнти вже будуть проходити лікування на цьому обладнанні. Таких випадків, прикладів в області за роки незалежності не було, але тим не менш ми справилися і впевнено йдемо до завершення цього всього, щоб апарат запрацював і мешканці нашої області, ті пацієнти, які до нас звертаються, могли отримати кваліфіковану, зокрема, допомогу в плані променевої терапії в нас в закладі. Лінійний прискорювач відповідає стандартам новітнього медичного обладнання, завдяки якому можливо розрахувати максимально високі дози для ракової пухлини, водночас захищаючи здорові тканини від опромінення. Олена Крячко, Михайло Урбанович, новини Сі4. 19 вересня у Чернівецькому національному університеті продовжились вибори деканів. На факультеті іноземних мов перемогу здобула кандидатка філологічних наук, доцентка Тетяна Колісниченко. Новою очільницею факультету педагогіки, психології та соціальної роботи стала доцентка кафедри педагогіки та методики початкової освіти Інна Прокоп. У п'ятницю 20 вересня обиратимуть деканів факультету фізичної культури та здоров'я людини і філологічного факультету. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі4.